Марина Проценко почала займатися волонтерством ще з часів Майдану. Жінка співпрацює із громадськими організаціями та навчальними закладами міста. Розуміє, її допомоги потребують поранені бійці. Останні два роки їздимо туди, хлопцям допомагаємо відновлювати здоров'я. А так постійно одяг, питання, зв'язки. Хлопці к нам сюди приїжджають, допомагаємо їм лікуватися. Щоразу виїжджаючи у прифронтову зону, волонтери наражають себе на небезпеку. Проте бажання підтримати захисників перемагає страх та ризик. Лікар Геннадій Синявський вже має за плечима не один десяток поїздок на схід. Нині чоловік отримав відзнаку за свою діяльність. У нас ПСК, пересувний стоматкабінет, і на сьогодні він оснащений майже по останньому слову техніки. Загалом з нагоди Всесвітнього дня волонтера відзнаки та нагороди отримали не лише благодійники, а й громадські організації та бізнесмени. Заробляючи гроші, підприємці скеровують частину прибутку на благородні цілі. Волонтери Хмельниччини працюють в багатьох сферах життя, де потрібна допомога, милосердя, співчуття. Та найбільший волонтерський рух пов'язаний з допомогою нашим бійцям на сході України. Цього дня волонтери приймали вітання за свою повсякденну роботу. Після початку війни вони сформували потужну команду людей із чуйними серцями, які здатні на сміливі вчинки та велику самовіддачу. Тетяна Москачук, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.